пожовтий. Ну не ще крайні не дали. Вона така літуча, я просто не знаю. Іменно свіча. Її не удержать. Щоб вона не політала, вона без ніяких там розговорів. Така голубочка, молодець. Молодець, жовтень. Головне, щоб не пішла високо, бо буде все. Буде все. А вона задирає. А може і не все, конечно. Ну я можна так. Я недавно потеряв 8 голубів. Всього 8-4 пришло, а 4 не пришло. Ну і такі хороші 4. Я не можу сказати, що там геть були. Може і поганенькі. Ну, у них хвостик там є, все там